Всіх вітаю на своєму каналі. Ми не вдома. Сьогодні розкажу, куди ми поїхали, що ми робили і що для цього потрібно. Стромненько. Ой, бляха-муха. Чого вона так нахиляється? Оленяча ферма. Зараз я приближу. Скільки оленів. Це капець. Тримай. Давай ще дамо. Скільки є цей, да? Йому все давати? Капуста. Капуста? Диви, мама буде равликів. Вийшли ми з екскурсії сироварні, ще ось ідемо. А для цього заварюйте або каву, або чай, вміщуйтеся позручніше. Я думаю, вам буде цікаво, особливо той, хто не був в Карпатах. Дивіться, такий ранок на дворі сьогодні. Похмуро. Гір майже не видно, вони злилися повністю з хмарами. Але це не заважає бути красотою всього. Поїхали в Карпати відпочивати, бо мій коханий побачив, що відпочинок, який я собі брала з курями, кролями, свинями, проходить саме з ними, тому вирішили поїхати. Ну і взагалі заробіток на бройлерах, так? Скільки потрібно продати курчат взагалі, щоб поїхати в Карпати, відпочити хоча б на 3 дні. Потрібно продати від 5 до 7 тисяч курчат, щоб ви приїхали, зняли окремий котедж, будиночок, так як ми, і кататися в радіусі там 70 кілометрів, все дивитися, роздивлятися, гуляти, їсти те, що ви хочете, ні в чому собі не відмовляючи. Ми побували на водоспаді, ми побували на фермі плямистих оленів, на фермі равликів, їх і навіть скуштували. Ми були на сироварні. Мене дуже сильно вразила сироварня. І взагалі я не знала, що тут гірські корови, і в них передні ноги коротші, ніж задні, так. Ну, прикол в тому, що вони ходять, щоб було їм гарно ходити по горах. Дуже вражає те, що тут немає мошок і комарів. Взагалі немає. Тобто ні біля річки, ні в лісі, ні біля водоспаду, ніде взагалі я не бачила жодного комаря, жодної мошки. Аби оце все наше, да хоч би переполовинити сюди, щоб нам було трішки легше. Було б, звичайно, чудово. Пройшлися ми вчора буквально не перед, а біля річки гірської, побачили рибака, який сказав, що в ній плаває рибка і ловиться харіус. Це лососєвий вид, вона до 40 сантиметрів, і він сказав, що вона дуже смачна, навіть смачніша, ніж форелька. Тобто, і в неї сам хребет. Але зараз вона не ловиться, найкраще вона ловиться взимку. Я, якщо чесно, ходила, сміялась, ми навіть вудочки хотіли взяти, але їх поламали діти. Не вийшло в нас порибалити, ну її там і не було. Я, якщо чесно, думала, що в гірських річках буде там форель сама, так? А за цю рибу я взагалі ніколи нічого не чула, і мені прийшлося гуглити, про неї все дізнаватися. Так, ну що, покажи, який котеджик, покажемо, що в котеджику. Ну і насолоджуйтеся переглядом всього, що ми назнімали за цей час. Хто не був в Карпатах, вам буде дуже-дуже цікаво. Ось такий котедж. До котеджа відносяться і альтанка, і мангал. Можна спокійнесенько піти посмажити шашличок і відпочити.
за отакий котедж ви заплатите 3,5 тисячі. Але дуже гарно тим, що тут немає сусідів, ніхто зверху по бокам гупати не буде. Ви можете виспатись, ви можете гарно відпочити і взагалі робити те, що вам подобається. Тепер пішли всередину. У нас малявочка спить, я коротенько розкажу і обдивимося. На першому поверсі одна кімната, душ, туалет, кухня і можна поїсти. Другий поверх – це 2 кімнати і душ, туалет. Поїхали. Ще забула сказати, що є пральна машинка, можна попрати, вивісити, є бойлер, навіть коли вимикають світло, є гаряча вода і є Wi-Fi. Це ніколи не пропадає, навіть коли немає світла. Це дуже зручно. Знаходиться 2 балкона, мотелі, до якого відносяться ці будиночки, ось він. Тобто туди ми ходили обідати, в басейні купатися так не можна. Ну і проходить одразу траса. І що цікаво, дивіться, зараз у нас око. Зараз ми вже збираємося додому їхати. Раз, через заправочку і погнали. Ми відпочили дуже класно. Хто не був в Карпатах, але і не має можливості, це відео буде для вас дуже класним. Я сподіваюся, що ви разом з нами відпочинете і взагалі подивитеся, які краєвиди тут можуть бути.
носки покажи мамі. От туди носка, от туди. Ні-ні-ні, дивись он туди. Прикольно тут гори різних кольорів, таке відчуття, що вони будуть заходити за хмари. Вона взагалі Ще трошки і будемо виходити. Чекай. Ще трошки, чекай. Бач, пташка літає. Чекай, ми приїхали, так? Дивись, нема. Сина. Синок, глянь на маму. А ну подивись на маму. Не хочу, каже, дивитися на маму. Зайнятий. Вон дивиться на маму. Привіт. Бачиш, що синок, раз, два стовпчика і приїхали. Ух, стрьомненько. Ой, бляха-муха. Чого вона так нахиляється? Як ми рівно як їхали, так рівно їхали. Да, в мене таке відчуття, що ми якось нахилилися. Ні. Ми рівно просто спуск ріші. А ця штука як була рівно. так і Капець. рівно. Ой, бля. Диви, Да, ще Да, трошки. ще трошки. Получається, стремись. И на мокс ее делать. Не бойся, не Все. Я думаю, що Что мы тут убегаем подошли, знаешь? я думаю,
Оленяча ферма. Зараз я приближу. Скільки оленів. Це капець. Дай йому кушать. Дай, мама, дасть. Дивись. Це маленьке, возьми. На. Давай. Сіна. Давай. Я буду кормити, так? Тримай. Давай сюди. Та цей же проганяє. Давай, підходь, давай, до мене вкусить. Давай. Є цей, так? Ну, це хватить. Дай, ти бекаєш? Сказала, що це набійське. А це що таке? Бекай, це баран. Я ще таких баранів не бачила з такими рогами. Так, диви, там 4 рога. Дивися, по бокам 2 роги да. і 2 великих. Ого, нахал. Ого, клас. Чого собі? Камерунські вівці. Ой, які ви тут голосливі взагалі. Ідіть сюди, ідіть. Боже. О, Боже. Оце дивлюсь на отой кошик, чуєш? Пап. Дивлюсь на оцей маленький кошик і думаю, якраз він мені на чорниці би пішов. Ні.
глазами. Це обов'язково треба було казати. Це виходить, що равлики з соусом песто. Ну що, зараз чекаємо, скуштує. Я ж беру з очами, як ти кажеш. Ну таке собі, це не те і сломак, що потряюсь, то можна. Только что мы сначала ставим на одну еду, потом на другую. На. На чай. На чай. Давай, сідай. Сідай до мене, бо чаю. Подивлюсь. Це в нас є селецький напівтвердий. Бачите, його розлили, на кожному сирочку є сіточка і кришечка. І потім, як ви бачите, на кожній ставиться гірка. Кожна гірка має вагу 5 кг. Процес пресування цього сиру відбувається на протязі 1,5 години. Його пресують 1,5 години, але через кожні 15 хвилин його перевертають з однієї сторони на іншу, щоб він рівномірно розпресовувався. Це все відбувається, як бачите, вручну. Нижній інструмент. Наші дівчата його називають ліра. Бачите, є струни. Їх підкручують, щоб вони були добре натягнуті туго. Коли вони добре натягнуті, легше розрізається сирна маса на сирне зерно. Ну і процес нарізання, він відбувається вручну. Ми варимо 3 сорти сиру, але кожного сорту сиру є свій розмір сирного зерна. Ні в одному не схожий на інший. Тобто, дивлячись від того, що ми варимо в котлі, це в нас є та етажерка. Вранці ми її спочатку порожньою. За допомогою цього бачиш на голові. Підіймаємо хлеб, потім на неї все складаємо, і вже етажерку разом з сиром випускаємо підвал до соляної ванни. Тут у нас знаходиться соляна ванна. Ніс соляної ванни – це чиста джерельна вода і кагляна і йодована сіль. Сіль – це єдиний консервант, який ми використовуємо для все сюди для сиру. Сіль селецький напівтвердий, він сьогодні тут є, його саме більше на ньому, він у нас є самі основний сир, але самі на якого інший полок. Ну і цей сир, селецький, у нас є Карпат-твердий сир, ці 2 сорти сиру, одну і другу сорти. Коли сир потрапляє в підвал, він тут буде дозрівати, набиратись кольору, смаку, аромату. Всі ці малесенькі голівки, це все один і той самий сорт сиру, селецький напівтвердий, але на різних стадіях дозрівання, бачите, білесенький, жовтіший, колір змінюється від стадії дозрівання, на 2 стадії дозрівання. Ну і коли він тільки потрапив в підвал, перший тиждень його миють. Кожного дня цей стелаж, сьогодні він у нас тільки один не залишився, то середа, а так зазвичай у нас до кінця тижня, то вся етажерка. Сьогодні вже перенесли його в інший бік. Ну так, кожен день його миють, кожного ліку окремо, щіточкою, вручну соленим розчином. Після такого недільного промивання сир приносять в цю частину підвалу, де він миється вже тільки чистою джерельною водою і за допомогою машинки. Бачите, є машинка. Машинка включається, через шланг подається вода, рухається всього 5-6 днів. На протязі цього періоду миється вручну соленим розчином, щіточкою, обережно його миють, бо він має м'яку структуру, щоб його не пошкодити. Потім він йде на упаковку і до споживача. Ну і масово ми його не варимо. Він у нас може зберігатися 1 місяць, це дає нам змогу варити його по потребі. Стараємося так, щоб він у нас постійно був у продажі. Ну і нарцис Карпат, твердий сорт сиру. Коли він тільки потрапляє в підвал, бачите, тут у нас фарбовий. Через день, через 2 його ще, бачите, натирають кам'яною сіллю. Бачите, він ще натертий.
Солі він багато всередину не бере, але більш щільний захисний бар'єр для себе утворить. В підвалі може знаходитись до року. Правда, 4-6 місяців. Тут може знаходитись до року. Ну, то хороший захисний бар'єр йому потрібен. Коли його не натирають сіллю, заносять цю кімнату, бо дозріває він тільки тут. Ну і коли нарцис Карпат потрапляє в цю кімнату, міється тільки чистою джерельною водою, щіточкою вручну. Ну і в цього сиру немає строків, коли він має митись. Тобто він сам регулює, коли його потрібно мити. Є два показники, за якими визначають, що його вже потрібно мити. Перший показник – це більш молоденькі сирочки, він мокріший, часто налипає до дощечки, щоб у нас не руйнувалася сама шкуринка. Дощечки міняють на сухенькі і його миють. Другий показник – сир починає зверху покриватись невеликою плісінню. У нас підвалі висока влажність, то якби ми сирий не мили, буквально деякий період він покрився плісінню. Але це не означає, що він має щільно плісінь. Коли зверху трохи відступає плісінь, то означає, що його вже потрібно мити. Коли сир потрапив у підвал, у нього вага 22-27 кг. В процесі дозрівання вага втрачається, коли він дозріє, у нього буде вага 16-18 кг. Так. Дивіться, тут незначний виступ, дивіться під ноги, щоб не впасти. Ага. Бо це ще було одно підвальне приміщення, де дозрівали сирі. А коли цей туди 5 років назад його проклали, то воно вже пішло сюди. Цегла дуже давня, старі будівлі розбирались, бачите, вона вужча, довша і дуже різка цегла, чиська цегла. З цих ніжок дуже давно фотографії це люди нам приносили, тут у нас як міні-музейчик. Вони якось вірою всі поєднані з коровою, з молоком, сіно коситься, сушиться, складається. Біла дерев'яна ручної роботи, нею коли сіно сушили, зараз нам її передав. Їй вже десь 100 років є. Ого. Ну і звук, який відбувається в хліві, в природі, тут різний звук може бути. Це в нас сепаратор ручний, глечики, які зберігали молоко, масло збивало, відеречко нам швейцарі подарували. Такою рубкою вигрівали оселі. Порода корови карпатська бура, бачите, це фотографії десь 20-ті роки, потім 70-ті. Ми зараз приймаємо саме від такої породи, вона в нас спокон віку. Саме краще пристосована до нашого району, до нашого клімату. Це гірська порода, де рідні ноги трохи коротші. За рахунок того, вона легко піднімається вгору, легко опускається. Так. Перший раз взагалі про таке чую. Це муляж сиру. На цій фотографії зображений наш земляк Петро Неймеш, він сам з Рахова. Донь, Коли з Рахові так робили подивись на сироварня, мене, він Стель. там варив сир. Сир називався Ементаль. Фотографії зроблена в 1939 році. По цій фотографії можемо судити, що сироваріння у нас на Закарпатті дуже давно. Гарна фотографія. Ну, такий його стиль. Міні-скульптурки. Тут маленькі, голова велика. Ну, багато його робіт є в Ужгороді, в Мукачеві. Що це? Тепер сиро таке? Знімає. Просто це все алкоголь, да? Це алкоголь, а то ні. Ні. Дивіться, в нас є стільчик такий якраз для нього, якщо він буде звичайно. Вийшли ми з екскурсії сироварні, ще ось ідемо. Тільки вийшли, провели нас і дегустацію, все показали, розказали. Дуже вразила екскурсія від того, що уявляєте, наскільки ось люди, Швейцарія, надали довгострокову безвідсотковий кредит для того, щоб зробити ось таку всю сироварню. Я в шоці. Тобто люди піклувалися про людей. І була умова того, що вони будуть купувати молоко в людей, які мають 1-2 корови. Тобто не мають права брати молоко там в великих господарствах, фермах і так далі. Тільки в людей, які тримають там у дворі свою корову. Взагалі дуже класний приклад для того, щоб люди там тримали корів і якось їх цим заохочувати, так? Аби такого було якби в нашій країні набагато більше, взагалі було б респект. Я скажу, мені дуже сподобалася екскурсія. Ні, то круто, то відчуття не... Вітя. Можемо іншим маршрутом. Ви можете теж сісти зараз на квадрики, я сфоткаю всіх. Так, красота.
штучки. Ну, автобусний автопарк. Ліс дуже хворіє в нас сильно. Бачите, риже, це все риже, то все хворий ліс, його все виріжуть. Ага. Дуже хворіє. А із-за чого це може Жара, бути? рівень Клімат ґрунту- помінявся, так? Да? Не було раніше такої спеки. Так пече, ну, що просто невиносимо. У нас не бувало такої жари. Аж піна збирається. Вітя! Віть! Ага. Вон, диви, яка красоті. Зараз я покажу. Зараз я познімаю. Ой, добре, що він нам сказав. А фонари? Я попробую зараз. Да, сьогодні вода дуже чиста. Не до кінця. А ні, але в порівнянні з тим, що вона взагалі піщана була. Прикольно. Що, сходимо до...
На цьому все. Всім па-па!